Про цей скандал і не тільки про нього ми будемо далі говорити із Антоном Кучухідзе, політичним експертом. Пане Антоне, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, давайте почнемо з цього дивного твіту Ілона Маска. На вашу думку, що це було? З одного боку, він не міг не усвідомлювати репутаційні ризики, з іншого, здається, дотепер не всі українці повірили, що це написав справжній Маск. Є багато розмов про непритаманні йому, так би мовити, ФСБшні наративи у цих твітах. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що тут має місце якраз таки певне політичне зондування настроїв як серед підписників, так і серед міжнародних гравців. І він цілеспрямовано використав цю технологію, тому що офіційного заперечення тих постів ми не побачили, тому станом на сьогодні ми можемо казати, що це була саме позиція пана Маска. І треба розуміти, що не дивлячись на те, що його великий бізнес, він за великою мірою так чи інакше мав лояльність американського істеблішменту, є чутки, зокрема бізнес-інсайдер і ще декілька американських якраз таки видань, коли починали аналізувати, чому саме зараз він почав такі речі писати і так далі, стверджують, що за їхніми інсайдами є якраз таки у пана Маска проблеми з сьогоднішньою демократичною партією, з лідерами якраз таки цієї партії, з ключовими фігурами, і якраз таки вони розцінюють як певний політичний крок пана Маска, що начебто він хотів показати, що може бути інакша позиція, ніж ту, яку має сьогодні офіційно Вашингтон у вигляді Білого Дому, Держдепу, Міністерства оборони і так далі. Тому це ось так, одна з версій, яка є найбільш імовірною, ніж те, що він дійсно продався росіянам. Це, відверто кажучи, важко повірити. Однак він, очевидно, використав якраз такі наративи, як ви правильно зазначили, ФСБшні, на противагу офіційній політиці Вашингтону. Тобто це його фактично опозиційність, тому що давайте відверто казати, при всій повазі до нього, ну він не так глибоко знає історію України, історію наших територій для того, щоб ставити на голосування ті питання, які він ставив. Ну, будемо сподіватися, що книжка з історії, яку Притула зібрався йому купити, допоможе Маску зі знанням історії України. Але все ж таки, якою має бути реакція українців на от такі вкиди? Бо за цією хвилею хейту, який піднявся, мало хто згадував, наприклад, про старлінки того ж таки Маска, які дуже часто буквально незамінні для наших військових. Реакція, в принципі, ми від простих людей ми її побачили, коли разом з розбитою якраз таки рашистською технікою в центрі міста підігнали Теслу і поставили фактично на один рівень, прирівняли ці технічні засоби. Тобто ось вам реакція пересічних громадян. Якщо ми говоримо... Реакція, чи варто аж так реагувати? Ну, враховуючи те, що пан Маск потім визнав, що він однозначно за Україну, і як ви зазначили, він згадав в наступних твітах там його підтримку України з старлінками і так далі, то це означає, що, скажімо так, ми собі не нашкодили подібними заходами. Що стосується офіційних якраз таки посад, які представляють державу Україна, то все чітко було зазначено, якраз таки там на рівні Твіттеру, зрозуміло, пан Зеленський дуже красиво написав, яким може подобатись, наприклад, Маск, коли він підтримує Україну чи Росію. Це технологічно дуже правильний пост від президента безпосередньо. Ну і пан Подоляк теж написав йому якраз таки в твіти про те, яким може бути мирний план для України. Тому я вважаю, що ситуація
з точки зору реагування України вичерпана. Всі, хто мав на неї відреагувати, відреагували. Ось тепер треба просто більше детальніше зараз аналізувати його риторику, чи не перетвориться ця риторика пана Маска в систему, чи він зупиниться на подібному заграванні і на своїх політичних ігрищах якраз таки з естеблішментом, чи він піде далі і так далі. І виходячи з цього вже вибудовувати реагування або публічних осіб, або громадських організацій і так далі. Тому ситуація була відпрацьована, якщо ми підсумуємо, і Україна, як завжди, захищає свої інтереси, і ми ні в якому разі на жодному з рівнів, там, на громадському, на соціально-мережевому, на державному, ми жодним чином не поступилися в цій історії. Добре, давайте тоді на цьому і закриємо тему Маска і перейдемо до іншої. Путін підписав закони про анексію українських територій. За ці закони, виявляється, проголосувало навіть більше депутатів, ніж було у залі. За великим рахунком, на інше ніхто і не сподівався, але що це означає для Росії у правовому плані? Ну, крім того, звісно, що всі ці депутати Держдуми тепер пов'язані цією злочинною ухвалою. З точки зору міжнародного права, тут треба дійсно розділяти, з точки зору міжнародного права, будь-які подібні рішення рашистів якраз таки по нашим територіям є нікчемними, світ не визнає ці рішення. Єдина держава, яка визнала незаконні рішення рашистів, це Північна Корея. Ну, прекрасний у них партнер. Це, до речі, показник рівня токсичності сьогоднішнього рашистського режиму, в що вони перетворились і як світ бачить якраз їхню агресивну політику. По-друге, з точки зору внутрішньої політики, тут сенсу набагато більше, зрозуміло. По-перше, очільнику Кремля дуже важливо було показати в реальності ось цю його фразу, що все йде по плану, і начебто все йде по плану, не дивлячись на оголошену мобілізацію, не дивлячись там на всі санкції, військові програші, які щоденно російська армія отримує і так далі. Тобто для внутрішнього електорату це такий собі комбікорм від очільника Кремля. Якщо ми продовжуємо внутрішній контекст, то в цей внутрішній контекст ще була вписана і певна зовнішньополітична логіка. Тобто він хотів показати Україні, що начебто дивіться, ми приймаємо таке рішення, тепер кожен ваш удар по цих територіях – це удар по території Російської Федерації. Тобто Російська Федерація хотіла підняти ставки для перемовин, і вони в якійсь мірі в своєму якраз таки хворому уявленні думали, що це змусить Україну піти на переговори. Однозначно, що Україна не пішла би переговори. Реакцію всі побачили. Був указ президента, який затвердив рішення РНБО про те, що жодних перемовин з президентом Російської Федерації бути не може. І одночасно достатньо потужна відповідь – це направлення заявки на вступ України до НАТО. Тому таку відповідь отримала Російська Федерація, і в цьому контексті ми можемо говорити, що їхнє бажання підняти ставки – не спрацювало. Україна продовжує свою політику по визволенню територій і змінювати цей курс не буде по одній простій причині. У нас є всередині достатньо подуги, у нас є зовнішня коаліція антипутінська. І в-третіх, давайте відверто казати, сьогодні багато політичних питань, які рашисти намагаються підняти, вони всі вирішуються на полі бою. Такий собі реалполітік. Як казав Клаузевіц, війна – це продовження політики, тому сьогодні у українських військових, у українських сил оборони і безпеки ініціатива на полі бою, тому абсолютно нелогічно нам сьогодні, коли у нас ініціатива, коли у нас ідуть успішні контрнаступи по всьому периметру фронту, йти на перемовини і слухати рашистів.
Тому вони програлись, прорахувались. Це вже не в перший раз 24 лютого. Да й фактично теж, якщо відверто казати, те, що вони розпочали 24 лютого, це теж був шалений прорахунок. Вони від початку були не готові до такої великої війни, яку самі ж і нав'язали. Тому тепер лише ось ця вся історія буде використовуватися якраз таки для внутрішнього електорату, щоб розповідати, все йде по плану, повернення територій буде російська пропаганда відпрацьовувати. З юридичної точки зору, там буде ще один момент, який ми фактично побачили відразу. Рашисти хочуть під мобілізацію зганяти якраз таки в першу чергу людей, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Тому вони таким чином, продавши публіці і лояльному для себе електорату ось цю всю красиву історію, насправді вони хочуть натравити людей, кинути їх першими проти своїх же. Тому що я переконаний, що на тимчасово окупованих територіях не всі підтримують рашистів. Ми бачили, як проходили ті псевдореферендуми, як людей змушували голосувати. Так, ми тому всі це бачили і зрозуміло, що не всі підтримують. Пане Антоне, на жаль, я змушений перервати нашу розмову. Дякую вам за розлогі, зрозумілі відповіді. Чекаємо вас у наступних ефірах. Це був Антон Кучухідзе, дякую, політичний експерт.